Сотні глядачів, десятки художників, режисерів, акторів та поетів. Цими вихідними у Немішаєвому на Київщині відбувся третій міжнародний фестиваль театрів «Остен Сакен». Чим дивував театр без сцени цього року, бачила Іванна Іліна. До вже традиційного театрального дійства цьогоріч долучились не лише професіонали своєї справи, а й новачки. Один із них – Руслан. Хлопець каже, раніше був на фестивалі у якості волонтера, а тепер вирішив взяти участь сам. П'єса «Цвіти та коріння» Євгена Марковського. В голові виношував десь близько місяця, а потім зібрав акторів зі своїх знайомих. І ми зробили це, там не потрібне якісь входження в образи, так, все живе, все, що ми бачимо навколо. Театральні події фестивалю різнопланові. Юля разом з командою привезли виставу для дітей. В команді нас п'ятеро, режисер, три актори і актор, який сидить у нас на звуці. Це професійні актори всі. Зараз ми граємо в театрі. Цікаво попрацювати з дітьми не в театрі, не тоді, коли купують квитки, коли готові, а тоді, коли ти приїхав, ти не знаєш, який глядач. Відвідувачі від такої ініціативи організаторів у захваті. Ми приїхали в день ще перед відкриттям фестивалю. Сподіваюся, якщо наступного року буду долучатися до фестивалю, то, можливо, навіть ми проявимо якусь ініціативу і запропонуємо щось таке, якісь активності для дітей. Вхід на фестиваль – вільний. Це дає змогу людям не лише ближче познайомитися з мистецтвом, а й знайти нових друзів. У нас є оця певна унікальність, певна домашність на метовому містечку і зовсім інший формат, який приваблює інших людей. Є така необхідність взагалі по всіх регіонах України, щоб все з'їжджалося не тільки в Київ або ще в великі міста, а культура, вона, можливість культурного спілкування, щоб вона була всюди. Утім, засновники готові до нових експериментів. Обіцяють, наступного року театр без сцени глядачів здивує ще більше. Іванна Іліна, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.